Кулі терористів та російських військових не оминають журналістів. Так, в зоні АТО, в бою під Маріуполем, під час артобстрілу було поранено шведського військового журналіста. Чоловіку надали допомогу українські військові на одному з контрольованих ними блокпостах. Про цей інцидент на своїй сторінці в соціальній мережі написав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Досі лишається невідомою доля нашого колеги Єгора Воробйова. Нагадаємо, журналіст з ТВ вже кілька діб перебуває в полоні у російських військових.